Розлита кров, гасла і листівки. Активісти на вулиці Воскресенській знову влаштували акцію протесту проти російського банку в Україні. Сумчани ж нам зізналися, на них подібні акції наганяють жах. У центрі міста біля відділення Сбербанку розлита рідина, схожа на кров. Двері заблоковано, на вікнах наклеєні листівки з вигуками. Натовп молодих людей у масках з прапорами намагається повісити свою вивіску зі словом «смерть». Усе відбувається в обідню годину. Тут дурость самонастояща. Чому? Тому що наші українські банки нас більше обдирають, ніж російські. Вони вбивають нас, а ми дозволяємо їх тут збагачуватися. Я думаю, що ця акція вірна. Негайно треба закрити цей банк і геть агресора з України. Ну, я вважаю, що правильно, що наша молодь бореться проти банку країни-агресора, адже вони, якби, коли люди пользуються цим банком, то вони фінансують країну-агресора. Дійсно, країна-агресора банк в Україні працює відкрито, фінансує окупантів на Донеччині. Це ж всім відомо, що це російська сторона, агресором є. Організатори говорять, коли вони підійшли, банк був зачинений, але в приміщенні був охоронець, який відмовився спілкуватися. У нас три відділення в Сумах, ми будемо всі блокувати, ми припинимо діяльність як цього банку, так і інших російських банків, а потім у нас в планах взагалі припинення діяльності будь-якого бізнесу в місті Суми. Такі блокади Сбербанку проходять по всій Україні. Те, що відбувалося в Сумах, несло характер мирний, але не естетичний, адже слова «смерть» і «кров» на плитці на деяких наводить жах. Ірина Кутлярова, Олександр Білявський, новини СТС.